У Києві скандал навколо зведення нового пішохідно-велосипедного мосту. Він має з'єднати дві туристичні зони – Арку Дружби Народів і Володимирську гірку. Утім, виявилося, що міжнародна організація ЮНЕСКО проти будівництва. У чому причина, розповість Юлія Касян. За проєктом будівництва мостовий перехід сягатиме 210 метрів та буде зроблений з бетону та скла. Матиме 4 опори та оглядові майданчики з підсвічуванням. Користуватимуться переправою лише велосипедисти та пішоходи. Зводити міст розпочали наприкінці минулого року, а відкрити обіцяли до Дня Києва. На це у бюджеті столиці виділили 260 мільйонів гривень. Та громадські активісти переконані, нагальної потреби у переправі немає. До того ж міст псує естетичну панораму схилів Дніпра. Я проти того, щоб руйнувались пам'ятки. Це перше. І в даному випадку іде зараз відбувається процес часткового руйнування гірки Володимирської гірки, часткового руйнування пам'ятки Хрещатий парк. Звичайно, дерева можна відновити. А як можна відновити обличчя міста? Панорама буде втрачена. Оці панорами з лівого берега, все те, що ми бачимо, правий берег, вони будуть принципово змінюватися. Бентежить активістів і екологічний аспект будівництва. Тут суто небезпечна територія, тому що в нас ґрунти такі, що вони не тримають. Тут ціла система каскадів, тут геологічні цирки, тут не можна так. Наслідками будівництва занепокоєний ЮНЕСКО, повідомили у Міністерстві культури. Мовляв, міст зовсім неподалік від об'єкту Всесвітньої спадщини – Софії Київської. Минулого тижня міністерство направило лист з рекомендацією припинити зводити переправу. Та в мерії переконують, роботи проходять поза межами буферної зони заповідника. Ми повністю згодні, у нас на сьогоднішній момент повністю погоджені всі документи. Крім цього, ми зробили додатково, ще замовили роботу, оцінку впливу цього об'єкту на об'єкти всесвітньої спадщини. Ніякого впливу немає, ми можемо надати висновки, які зробив ІКМОС. Є оцінка впливу на об'єкт всесвітньої спадщини. З повною відповідальністю можу вам сказати, що на Софію Київську і ансамбль власного споруд Софійського собору цей об'єкт ніякого впливу не має. Чиновники додають, на мосту передбачені системи водовідведення та укріплення схилів. Тож припиняти будівництво у столичній мерії не збираються. А зустріч з представниками ЮНЕСКО планують на квітень. Юлія Касян, Дмитро Курченко, Сергій М'ясоєдов. Подробиці телеканал Інтер.